Останнім часом на форумах жваво обговорюють заборону приходити зі своєю їжею у кінотеатри. І тому... Я вирішив перевірити, чи справді у кінотеатри не пускають зі своєю їжею. Скажу чесно, попкорн я не дуже люблю, тож я обрав собі страву з найближчого фастфуду. Йду в один із кінотеатрів біля метро Чернігівська. Квиток на фільм обійшовся мені у 90 гривень. У мене є квитки, є моя їжа. Спробую піти на сеанс. Перше жовтня, 10 місяць. Бажана картина тут доїсти, а ми просто не рекомендуємо. Ми не можемо заборонити, але ми не рекомендуємо за цю їжу. Тож, ось мій квиток, ось моя їжа. І я готовий до перегляду нового фільму. А це кінотеатр, що на Дарницькій площі. Тут завдання я вирішив ускладнити. Візьму з собою напій та їжу з фастфуду. А дайте, будь ласка, квиточок оце на 14.10 у вас. Квиток обійшовся мені всього у 40 гривень. І момент істини. Не дивлячись на наявність знаку, який начебто забороняє приходити у кінотеатр зі своєю їжею, всередину залу я з нею все ж таки пройшов. Тепер замість фастфуду візьму з собою порцію салатику. Йду на прем'єру нового фільму у 3D. Кінотеатр у центрі Харківського масиву. Квиток мені обійшовся у 80 гривень. Взяв салатик, а тут... Можна тільки з їдою поглянути на барі по правилам нашого кінотеатру. Вон правила нашого кінотеатру, можете подойти і знайомитися. Та перед експериментом я дізнався. Нет таких законов, которые вам запрещают приходить в кинотеатр с едой. Все, точка. Сами физически вас блокировать или забирать у вас продукты питания они не могут. До кінозали з салатиком нас не впустили, тож ми прямуємо до адміністрації. Чому не можна з їжею в кінозал заходити? Дивіться, я вам поясню. Наразі у нас є певні правила кінотеатру, ось по яким забороняється заходити зі своєю їжею до кінозали на перегляд. Тому що це може заважати іншим відвідувачам дивитися кіно. Ну, а попкорн не заважає? Меню попкорн-бару розроблено таким чином, щоб ці запахи, ці звуки не заважали людям дивитися кінофільм. Гроші за квитки мені, звісно ж, повернули, але подивитися фільм з салатиком мені таки не вдалося. Тож, з трьох кінотеатрів фільм зі своєю їжею мені вдалося подивитися лише у двох. Але... Согласно діючого законодавства, запрет, це називає, якщо вони вам запрещають прийти там со своєю водою, або з якоюсь їдою, неважно, то це називається нечесна підприємницька діяльність, і це наказуємо. Саме так написано в законі про захист прав споживачів. Тож, якщо вас не пускають у кінотеатр зі своєю їжею, ви можете спокійно викликати поліцію та написати заяву на адміністрацію кінотеатру.